До Центру захисту одеситів звернулися мешканці будинку на Ленінградській, 23. Позбавитися від сухих дерев під вікнами одесити не можуть третій рік поспіль. Вот опасно оно тем, что оно наклоняется. Там видно вот по забору, что оно вот стало щель уже больше, больше, больше. И оно наклоняется, и половина вон сухих веток, и оно при наклоне, боюсь, сильного, оно упадет мне прямо, прямо на крышу. Покрівля тут як новенька. Звичайна, бо одесити перекрили її за свій кошт лише рік тому. Тому і кваплять комунальників. Ми тільки от весною, прошлой осенью поміняли вон половину, один раз, половина второй раз. Тільки поміняли кришу. І я вже пишу 3 роки про це дерево. В общій сумі нам обійшлось 20 тисяч. Та все марно. Як приклад, ось ця гілка прямісінько над парадною. Вона жахає місцевих далеко не перший рік. Це ветка висить, лет 5. От якщо вітер хороший подує, то не дай Бог буде нещастя. А коли нещастя, тоді вже пізно говорити об цьому. Світлана Григорівна жаліється. За весь час переписок комунальників змусили спиляти лише одне дерево. Інші пообіцяли видалити трішки пізніше. З того часу минуло 3 роки. Заяви в ЖКС Портофранківській одеситка пише регулярно. Керівництво божилося, проблему вирішить до кінця 2016-го. Час минув і строки знову змістили. Останній раз я писала 4.09.18 року. И перенесли, сказали, что в 2018 году, а в 2016, написала я в 2016 году, обещали в 2016 году в третьем квартале все снести. Но они не снесли, и 2017 даже никто и не дергался ничего. И вот я просто уже больше не могу. Одна ветка машине крышу повредила, полностью упала. Їдемо в 5-ту ділянку, яка розташована за рогом. Начальник одразу застосовує майстерний комунальний блок. Відсилання до іншої інстанції. Більш того, мудрий чоловік робить комбо, пригадуючи в розмові одразу 2 контори. Жильці прекрасно знають. Внутрі двора була заявка на спил дерева. Одно дерево ми снесли по їхній заявці. В настоящий момент вони хочуть ще снести 2 дерева, які розположені далі. Мы написали письмо, докладную, рапорт, все как положено, и я думаю, на получение разрешения на, или будет санитарная обвеска, или будет снос дерева, мы не знаем. Документы находятся в экологии, смотрите, на рассмотрение. Ну, я думаю, где-то в конце месяца будет результат известен. Ось якось так. 5 років писанини плюс 1 відеокамера і питання обіцяють вирішити за 2 тижні. Звичайно, відчуття часу у комунальних структурах своєрідне. Тому в кінці місяця ми повернемось за результатом. Метрів, декілька конфорок, 1 газова колонка і 4 тисячі гривень в платіжці. Стільки газовики нарахували майже 90-річні вдові з 2-ї групи інвалідності за січень. Ну, за січень місяць мені нарахували 4200 гривень за один січень. За один місяць? За один місяць. Ага. А це за рік можна скільки... Якби я зранку до самого вечора жарила, варила б, пекла б, у мене і духовка електрична, а не газова. Звару супчик, скипячу чай і 4200. Галина Володимирівна в шоці. Спершу почались проблеми із самими платіжками. В них деякий час не відображали рахунок за газ. Коли все ж таки цифри з'явились, одеситка майже потрапила в лікарню. А далі вже всі 4200, в лютому було 2000, і в березні було 2, і там, в общем, вже трошки менше було, а в жовті вже було 700. Звідки така розбіжність, вона не розуміє. Газом користуються регулярно, але дуже ощадно. Опалення центральне, духовка електрична. Тож як набігають сотні кубометрів блакитного палива, не зрозуміло. Все те саме, абсолютно нічого. І якщо я хочу спекти пиріжок, у мене електрична духовка. Я спекти картошечок пару. Ну що я їсти можу? У мене діабет сахарний, крім всього. Понимаєте, у мене і діабет, у мене гіпертонія. І мені вже під 90. І що ж я? Я так застудилась, кашляю.
ходить медсестра два рази в день, мені ще пенициліни роблять уколи. От я, якби я могла вийти за себе, за десь сказати слово, нема кому за мене заступитися. Тільки на вас одна надія. Жінка вже віддала 3000, але на початку місяця їй усе одно вимкнули газ. Наразі борг становить майже 10 тисяч. Тариф 6 гривень 96 копійок. Начислено за октябрь 681 гривна. Ну вот. А к оплате 500 долг на 1.11.2017 8199 гривен. Тобто 6.99, якщо вам це закуп газу. Якщо вам нарахувало так. Виходить, ви 100 кубів газу за один жовтень використали. Основна проблема в тому, що Галина Володимирівна була у шпиталі, коли усі сусіди встановили лічильники. Начебто один із керівників газового постачальника пояснив це прямим текстом. Він сказав, що в зв'язку з тим, що у вас немає лічильника, ви платите за всю, за весь дом. Я повинна оплачувати весь дом. Всіх, у кого що, яка недостача, хто що не доплатив, все повинна доплатити я. Тому що в мене немає лічильника. Тобто ось лічильник, який рахує постачання на будинок. Все, що йде після нього, як то кажуть, наліво, потім йде у платіжку до пенсіонерки. Тепер коло замкнулось, поки є борг, лічильник її не встановлять. Я була б дуже щаслива, якби поставили лічильник. От тоді б я від газу тоді він не відмовляв. А так тепер прийдеться мені купити чотирикомфортну електроплиту і бойлер поставити собі електричний і відказатися взагалі від газу. Що мені робити? Яке в мене положення? Якщо мені будуть начисляти кожного місяця по кілька тисяч, то мені мати діло з електрикою. Центр захисту одеситів поїхав до того самого начальника. Він взяв паузу для встановлення усіх деталей та пообіцяв зв'язатися з нами на протязі декількох днів, щоб пояснити точку зору компанії. Доведеться почекати. Сподіваємось, не довше обіцяного строка.